Вітаю! Ви дивитесь новини на Еко ТВ. У цій студії для вас традиційно працюю я, Аліна Зозуля. І далі розповім про те, що відбувається в Україні, те, що сталося у світі. Та спочатку коротко про головне. Верховна Рада готується до ухвалення бюджету на наступний рік. Коли відбудеться голосування за головний фінансовий документ року? Новації в застосунку «Дія». Які функції підготували розробники для тих, хто отримує пенсії? Добове зниження захворюваності на коронавірус. В Україні зафіксовано менше випадків ковіду, ніж зазвичай. Які дані озвучили в уряді? Вибух на Бурштинській теплоелектростанції. Що стало причиною надзвичайної ситуації і що відбувається на ТЕС тепер? Державний бюджет на 2022 рік планують розглянути у залі Верховної Ради в четвер. Але уряд зможе передати його у парламент лише в середу. Про це стало відомо по завершенні Погоджувальної ради депутатських фракцій і груп. За словами спікера парламенту Руслана Стефанчука, Верховна Рада схвалить закон про держбюджет на 2022 рік у другому читанні та в цілому. Однак, якщо кошторис не ухвалять цілим пакетом одразу в другому читанні, то процедура його розгляду постатейно може затягнутися до кінця грудня. Про це заявив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Найскладніша робота з бюджетом вже позаду, сказав він. Зараз очікується пропозиції Кабміну до другого читання. Нагадаємо, Верховна Рада 2 листопада схвалила висновки та пропозиції до проєкту закону про державний бюджет України на 2022 рік як бюджетні висновки Ради. У чому причина того, що кошторис можуть не голосувати 2 грудня, як планувалося раніше, пряма мова Руслана Стефанчука. Робота з бюджетом, вона вже пророблена, я сподіваюся, ми надзвичайно широко і, мабуть, вперше за всю історію Верховної Ради повністю обговорили цей проект до першого читання. Далі ми будемо очікувати ті пропозиції, які будуть надходити від уряду. Далі ви розумієте, що у нас є варіант, який проголосувати в другому читанні і в цілому, і після цього затвердити кошторис Верховної Ради. Або якщо ми не голосуємо в другому читанні, ми фактично розкриваємо постатейне голосування в третьому читанні. І це означає, що у разі непідтримки в другому читанні депутати повинні бути готові до того, що до нового року ми змінимо календарний графік і будемо щодня голосувати постатейно для того, щоб до нового року Україна отримала цей бюджет. Тому що це важливо не стільки для депутатів, це важливо для народу України, це важливо для органів місцевого самоврядування, тому що після прийняття бюджету вони повинні скоригувати свої місцеві бюджети і прийняти їх. Інакше ми зайдемо, в принципі, в ганебну процедуру 1/12 бюджету. Я б цього дуже не хотів. І тому ще раз звертаюся до всіх народних депутатів, що ми повинні розуміти, що державний бюджет – це справа всієї країни. Президент України Володимир Зеленський цього тижня має звернутися до депутатів Верховної Ради. Традиційний щорічний виступ про засади внутрішньої та зовнішньої політики заплановано на 1 грудня. На Погоджувальній Раді заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко закликав депутатів дотримуватися правової та поведінкової культури під час звернення глави держави. За його словами, цитую, є певна стаття в регламенті, яка за це відповідає. Цей процес чітко регламентований, він не включає обговорень та виступів запитань. Ми сподіваємось, що всі колеги по парламенту будуть дотримуватися в даному випадку регламенту, а також високого рівня правової культури. Окремо Корнієнко наголосив про поведінкову культуру, тому що, з його слів, ми вже неодноразово спостерігали порушення регламенту під час виступів не лише президента, а й інших запрошених гостей. Кінець цитати. У грудні на українців очікує збільшення мінімальної зарплати. І з 1 грудня вона становитиме 6,5 тисяч гривень. Донині виплата була на рівні 6. Зростання мінімальної зарплати спричинить збільшення деяких видів податків і зборів, які прив'язані до розміру мінімалки. Зокрема, це стосується єдиного соціального внеску, який становить 22% від зарплати. Таким чином, внесок із мінімальної зарплати з 1 грудня збільшується на 110 гривень. Також зросте в абсолютних цифрах податок на нерухомість.
Нагадаємо, він щорічно стягується за так звані зайві квадратні метри з власників квартир площею понад 60 квадратних метрів і будинки площею понад 120 квадратних метрів. Ставки цього податку також встановлюються місцевою владою, але вони не можуть перевищувати 1,5% від мінімалки за 1 квадратний метр надлишкової площі. Тобто, якщо у вас у квартирі 10 зайвих квадратів, тепер замість 900 гривень вам доведеться заплатити 975 гривень податку. Потрібно також пам'ятати, що до розміру мінімальної зарплати прив'язані багато штрафів. Якщо штраф складає 10 мінімалок, то він збільшується з 60 тисяч гривень до 65 тисяч гривень. Для оформлення виплат від держави пенсіонерам більше не потрібно буде ходити в держоргани і стояти в чергах. Перерахунок пенсій проходитиме на порталі «Дія». Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації. Для отримання цієї послуги ми максимально автоматизували процес, щоб скоротити кількість документів, полів для заповнення і час очікування, розповів очільник відомства Михайло Федоров. Тепер пенсіонери зможуть зробити це, не виходячи з дому, на порталі «Дія». Потрібно заповнити анкету, завантажити необхідні документи і відправити заявку. І все. В умовах пандемії ці інновації допоможуть дорослим людям запобігти зайвим ризикам захворіти в чергах, а також збереже їх здоров'я або навіть життя, резюмував Федоров. Нагадаємо, на порталі «Дія» в тестовому режимі запрацює послуга зміни місця проживання онлайн майже для всієї України. Ця послуга стане доступна з 1 грудня. Послугу можна буде отримати за один робочий день без відвідування трьох установ, 30 днів очікування і зайвих документів. Віртуальні картки в застосунку «Дія», на яку повністю вакциновані українці з 19 грудня отримуватимуть 1000 гривень, будуть безкоштовними. Жодних комісій за їхнє обслуговування не буде. Таку інформацію оприлюднили у Міністерстві цифрової трансформації. Зокрема, розповіли, цитую, громадяни у мобільному застосунку «Дія» проходять коротку верифікацію, яка дозволяє їм отримати гроші на спеціальні банківські картки. Мінекономіки нараховує гроші на спеціальні карткові рахунки громадян по 1 000 гривень. Громадяни розраховуються грошима у підприємствах, які відповідають визначеним МСС-кодам. Надання готівки не передбачене. Треба зважити, що ця програма покликана зробити цільову підтримку тих сфер, які зазнали суттєвого скорочення притоку клієнтів через карантинні обмеження – або, звичайно, відмову людей від соціальних контактів у період пандемії. Віртуальні картки безкоштовні, жодних комісій за обслуговування не буде. У Мінцифри запевняють, що фінансові операції з віртуальними картками будуть цілком безпечними, адже вони проходитимуть через банки-партнери, які мають надійні системи захисту платежів. За добу в Україні зафіксовано 5800 нових випадків захворювання на COVID-19. Померли майже 300 людей. Найбільше інфікувань медики виявили у Дніпропетровській, Донецькій областях, а також у Києві. При цьому вакцинувалися від інфекції ще 94 тисячі осіб. Наразі рівень госпіталізації пацієнтів із коронавірусом перевищує встановлені норми в 10 областях України, які входять у помаранчеву та червону зону епідемічної небезпеки. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я. Що стосується карантинного зонування, то на тепер 19 регіонів нашої країни перебувають у червоній карантинній зоні. У помаранчевій зоні лише 2 – Полтавська та Харківська. Жовта зона охоплює 4 області – Закарпатська, Кіровоградська, Тернопільська та Чернівецька. Станом на 29 листопада в Україні не виявили штаму COVID-19 «Омікрон», який викликав занепокоєння у Всесвітній організації охорони здоров'я. Однак усі зразки, відмінні від «Дельти», будуть ретельно досліджувати, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Поява нових небезпечних штамів, можливий наслідок нерівномірного розподілу вакцин та сумніву щодо вакцинації у світі, пояснив Ляшко. Для розуміння особливостей перебігу хвороби після інфікування омікроном необхідний час – від кількох днів до кількох тижнів, наголошує Ляшко. Епідеміологічні дослідження, які підтвердять чи спростують, чи пов'язані зростання кількості випадків саме з новим штамом, поки що тривають. Також наразі невідомо, чи визиває штам омікрон більш тяжкий перебіг коронавірусної хвороби. Ми відмічаємо зараз зростання кількості госпіталізацій в Південно-Африканській Республіці. Але це може бути пов'язане зі збільшенням загального числа інфікованих людей, а не як результат інфікування саме штамом омікрон. Перші випадки інфікування штамом омікрон були зафіксовані в молодих людей, студентів університетів, які, як правило, зазвичай мають легший перебіг хвороби. Тому для розуміння особливостей перебігу хвороби після інфікування омікроном необхідний час. Повертаємося до подій в Україні. Вибух на Бурштинській теплоелектростанції «Надзвичайна подія» сталася пізно ввечері у неділю. На котлі 7-го енергоблоку відбулася розгерметизація кранної труби діаметром 60 мм. Унаслідок цього відбувся викид газопарової суміші та газів стопки котла. Опіки отримали кілька працівників, яких госпіталізовано до лікувальних закладів. Інформація про постраждалих уточнюється. У Держкомпанії «Енерго» запевняють, що Бурштинська ТЕС тримає ситуацію на контролі і працює в штатному режимі. 7-й енергоблок зупинено і виведено з експлуатації. Замість нього введено в роботу 4-й енергоблок. На даний час працює 7 блоків, на роботу станції вибух не вплинув. Енергопостачання регіону не постраждало, йдеться у повідомленні. До кінця 2023 року головну вулицю країни, столичний Хрещатик, відремонтують. Про тендер на такі роботи йдеться у повідомленні на сайті публічних торгів «Прозоро». Ремонт запланували ще торік. Він розпочнеться від Європейської площі та продовжиться до Бессарабської площі. На вулиці планували облаштувати велодоріжки та провести капремонт інженерних мереж, відремонтувати фонтани, замінити дерева та встановити тактильні елементи покриття та світлофори зі звуковими сигналами. За умовами технічного завдання компанія-переможець має укласти на тротуарі гранітні плити, встановити декоративні гранітні кулі, нові дорожні знаки, світлофори з відліком часу, замінити освітлення та водовідведення. Також потрібно буде провести капітальний ремонт двох підземних переходів на розі Хрещатика та Прорізної та на Майдані Незалежності і нанести нову дорожню розмітку холодним пластиком. На окремих виходах буде передбачено витяги для людей з інвалідністю. Зелені зони засіють газонами, а висаджувати планують 441 каштан. Щоправда, якого сорту не сказано. Такими були події дня, а про погоду 30 листопада розповість моя колега Анна У. Я ж прощаюсь з вами та надовго побачимось. Вітаю всіх, хто стежить за новинами на телеканалі «Еко-ТІВІ». Я Анна У. І далі поговоримо про погодну ситуацію в Україні станом на вівторок 30 листопада. Останнього дня осені на території всієї України буде хмарно. На єдиному заході дощитиме, а температура там буде найнижчою з-поміж усієї країни. На сході та півдні буде найтепліше, а на півдні та в центрі буде прохолодно. Отож, далі поговоримо детальніше про погоду в регіонах нашої країни. У північній частині Західної України дощитиме абсолютно усюди. В Тернополі передбачається від 1 градуса морозу вночі до 2 градусів вище нуля в день. У сусідніх Луцьку та Рівному синоптики передбачають від 0 до 3 градусів тепла протягом доби. А от у Львові температура вдень не підніметься вище, ніж як до 1 градуса тепла. Вночі опускатиметься на 2 позначки.
Південна частина заходу цього дня буде окутана хмарами, але сонце все ж іноді з'являтиметься на небі. Також тут буде сухо. У Чернівцях та Хмельницькому від мінус 1 до 4 градусів тепла протягом доби. У Івано-Франківську вночі буде так само, а от вдень всього до 2 градусів вище нуля. А у сусідньому Ужгороді вдень буде всього 3 градуси тепла. Вночі ж на 3 позначки менше. Північ України на початку робочого тижня залишиться сухим. Проте надалі протягом тижня ймовірні дощі. Сонця місцеві жителі не побачать цього вівторка. У Чернігові вдень максимум до 8 градусів тепла. Уночі ж буде одразу на 7 позначок менше. У Сумах від 3 до 12 градусів тепла протягом доби. А от у Житомирі денна температура буде вдвічі менше. Вночі буде всього 1 градус тепла. На сході України, як ми і зазначали раніше, цього дня буде найтепліше на пару з півднем. Тут денна температура не опускатиметься нижче, ніж 13 градусів тепла. Саме такі показники передбачаються і у Харкові. Уночі тут буде 6 градусів тепла. У сусідньому Луганську вдень до 15 градусів вище нуля. А от уночі на 5 позначок нижче. Тут так само хмарно, як і по всій Україні. У Донецьку щонічна, щоденна температура будуть на 1 градус нижче, ніж у Луганську. Тобто від 9 до 14 градусів тепла протягом доби. На півдні України передбачається така сама тепла погода, як і на сході. У Миколаєві, Херсоні та Одесі температура коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла вночі до 12-14 градусів вище нуля вдень. У Запоріжжі синоптики передбачають 14 градусів тепла вдень та на 8 позначок менше уночі. У Сімферополі буде найтепліше з-поміж усієї України. Тут до 16 градусів тепла вдень та вдвічі менше буде уночі. У центральних областях України також буде хмарно. У Вінниці буде найпрохолодніше з-поміж усієї центральної України. Тут вночі показники майже перескочать позначку у 0 градусів. А от вдень буде всього до 6 градусів тепла. У сусідньому Кропивницькому вдень буде плюс 12 градусів, а вночі на 10 градусів менше. У Полтаві денна температура буде такою ж, але вночі буде всього на 2 градуси тепліше. У Черкасах від 3 до 10 градусів тепла протягом доби. А у Дніпрі від 6 до 14 градусів тепла з ночі на день. Столичні жителі на своїх термометрах побачать не більше, ніж 9 градусів тепла в день та не менше, ніж 2 градуси вище нуля вночі. Небо буде захмареним, а вітер буде північно-західним. Його швидкість в середньому буде 5-7 метрів на секунду. На цьому був увесь прогноз погоди на вівторок 30 листопада. З вами була Анна У і до нових зустрічей!